Слухання справи про загибель під тролейбусом в Зарічному суді Сум відклали. На засідання не з'явився свідок – співробітник підприємства «Шлях Римбуд». Сьогодні він повідомив, що перебуває за межами міста Суми у відрядженні і не може з'явитися. І навіть повідомив про це суд. Інших свідків сторона обвинувачення не викликала. Суддя запропонував розглядати докази у справі. Прокурор клопотав про першочерговий допит свідка згідно порядку дослідження доказів. Доведення вини обвинувачених покладається на сторону обвинувачення, на прокурора. Якщо визвали свідка, він не прийшов, це не значить, що повинно сриватися судове засідання. Тому треба готуватися і зміняти порядок дослідження доказів. Розгляд справи відклали до 12 лютого. Нагадаю, справу про смерть під колесом тролейбуса слухають третій рік поспіль. Аварія сталася 9 лютого 2016-го на проспекті Лушпи в Сумах, напроти торговельного центру «Лавина». Тоді загинула 17-річна студентка училища мистецтв і культури Дар'я Кривцова. У справі троє обвинувачених. Це водій тролейбуса, начальник служби руху КП «Електроавтотранс» і начальник технічного відділу управління капітального будівництва та дорожнього господарства міської ради.